24 лютого початок війни для всіх був шоком. Тобто це був шоковий стан, ніхто не розумів, що відбувається, кожен шукав себе. Я також, як і всі, почав шукати себе. Тут проходить 2 тижні, мені друг, якого батько напередку в Авдіївці, каже: «Допоможи батькові, каже, вночі вони їздять без фар». Це вперше я вчув, що вони напередку їздять без фар. Каже: «Допоможи щось таке зробити, я знаю, ти з камерами маєш справи, щось таке піднайти, зробити для того, щоб можна було хоч якось їхати вночі, хоч щось бачити». Я кажу: «Назар, питань нема, все». Ми починаємо то все дротиками скручувати. Перша камера, скрутили, не запустилась. Ще одна камера, якраз ця моделька, вона була на тесті, на першому. Запустили ми цю модель. Все, якість вже появилась більш-менш, що можна було їхати. Перші тести були з неї. Монітор купили в Олексі, я знайшов в сусідньому селі, продавав хлопчина. Віддав за пів ціни, як чув, що для ЗСУ. Ми запустили 5-дюймовий монітор, ця камера. Перший тест удачний, можна їхати, все. Як налаштувати першочергово камеру для їзди? Двохстороннім скотчем приліплюємо в зручному для нас місці. Далі виносимо камеру на дах. Максимально посередині. І щоб вона дивилася перед. Посередині монітора крапочку. І стараємося, щоб ця крапочка була на горизонт. Направляємо камеру і налаштовуємо. Полити колеса водою, для того, щоб на асфальті від резини залишилися сліди. Рухаємося взад, рівненько, не рухаючи кермом. І на асфальті мають залишитися сліди прямі. Ми бачимо чіткі сліди колісної бази. І по цих слідах під лінієчку можна вручну малюємо маркером до точки 2 лінії. В кожному автомобілі колісна база різна, висота встановлення камери різна. Тому на кожен автомобіль треба ці поділки наносити індивідуально. В результаті отримуємо такий прилад, який складається з камери на магнітах. Монітор на двохсторонньому скотчі, який ліпиться на панельку, і прикурювач. І без жодних нажимань кнопочок воно все працює. Моя сім'я, кожен має свої обов'язки. Син мій, я приношу моток 100 метрів кабелю. Його завдання – порізати на кусочки і позачищати. Оце його робота. Дочка з хлопцем своїм. Їхнє таке простеньке завдання – крутити магніт. Дружини завдання – упакуватися. Іменно упакувати камеру. Я зробив напаяв, на неї зніс, кажу: «Яна, упакуй». На чик-чик-чик упакувала, коробочки на зеркало поставила. В облік веду коробочками від камери, тому що я їх не віддаю, я їх просто збираю. І потім сяду, порахую, вже десь біля 200 штук. Також просять коптер. В мене ще залишився мій такий серйозніший Zoom 2, DJI Zoom 2. Я думаю, нехай він служить ліпше їм. І їм Дніпропетровську, то людина писала, дякувала, показувала, як бомбочки скидають. У мене ще був там кріплення для скидування грузу. То вони показували, як він працює дійсно мій коптер в ділі. Каже: «А як ти контролюєш то, щоб на браконьєрів ці прилади не попадали?» Я кажу: «Це, ну, я не можу це контролювати на даний момент». Він каже: «Зараз взяв браконьєр, почепив на трактор, поїхав в ліс, рубає дерева, нічого не видно. І собі поїхав назад. Все, без фар, без нічого». Ну, оцей момент не можеш. І тому в мирний час, напевно, я їх виготовляти не буду. Немає. Ну, це є совість людей. Це є совість людей. Я рахую, що в цей момент взяти прилад, навіть хтось може безкоштовно взяти, хтось за гроші, і піти валити оленів, це він гірше Путіна.